Слава Богу, брати і сестри, я хочу всіх нас закликати до молитви. Я думаю, що ви пам'ятаєте про те, що у нас в церкві, Славі Gospel Church, об'явлений пост, молитва цілого тижня, і ми на протязі дня молимося, взиваємо до нашого Бога. Я думаю, що це сама краща позиція церкви, людей, які знають Бога в такі дні великого випробовування, це молитися до нашого Бога, просити помощі, милості і защити в Його імені, щоб нам сокритися від усіх-всіх переживань, які прийшли на нашу землю. Я буду читати Боже Слово, і ми будемо звершати молитву. Будемо читати у книгах Второзаконія, 33 глава, будемо читати декілька віршів. Почнемо із 26 вірша. «Нет подобного Богу Израилеву, который по небесам пронесся на помощь тебе и во славе своей на облаках». Я думаю, пам'ятаєте, у Біблії написано тоді, коли Моїсей, чоловік Божий, благословляв синів Ізраїлєвих, кожної коліна в отдельності. І в закінченні цього розділу він там говорить общее благословення народу Ізраїлю. І це благословення, воно розпростанилося і на наші дні. Моїсей говорить про те, що немає подобного Богу на землі, який би так швидко міг би приходити на допомогу і захищати свій народ Ізраїля сьогодні над вами. Ми живемо в часи великих таких, знаєте, технологій, великий розвинутий дуже сильно транспорт, дуже скороходні машини на дорогах. Літаки літають досить швидко. І тоді, я думаю, що ви всі замічали таку ситуацію, коли десь на дорозі або в якійсь сім'ї ставалася трагедія, велика аварія, коли життя, смерть загрожувала житті, то так швидко прилітав з Сієтла або з другого міста прилітати може вертольот, щоб оказати допомогу. По небесам проноситься на допомогу, щоб оказати допомогу. Але, брати мої сестри, ми знаємо про те, що наш Бог, він саме скоріше, він саме надійніше, він ніколи не запізнюється тоді, коли нам потрібно оказати допомогу. Він приходить нам тільки стоїть. Я думаю, ви пам'ятаєте вірш, це вірш нашої молодості, книга Єремії 33:3, там написано «Возовіка мені, я отвечу тобі, покажу тобі великоє і недоступне то, чого ти не знаєш». І так, брати і сестри, наша перша думка, наш Бог приходить на поміч швидко, він приходить вчасно, він приходить успішно. І коли Бог приходить, ми остаємося в безпеці. Читаємо вірш 27. «Прибіжище твоє, Бог древній, ти під мисцями вічними, Бог прогонить врагов от лица твоєго і скаже, істребляй». Прибіжище твоє, Бог древній. Ви знаєте, слово прибіжище, воно походить із колись, і від слова прибігти. Прибігти – це значить заховатися, це значить сокритися, це значить бути в безпечному місці. Я думаю, ви пам'ятаєте ваші дитячі роки, коли десь ви знаходилися на вулиці, і раптом ставався дощ, вам хотілося втікти під якесь дерево, в яке-то здання, або молодим дівчатам, коли за ними, може, бігли якісь недобрі люди або хлопці, вони теж пробували де-то сокритися. Дорогі всі присутні, саме більше, де можемо ми сокритися в трудний час, коли нас щось або хто-то преслідує, це ім'я нашого Бога і Ісуса Христа. Ім'я, так написано в Біблії, нашого Бога є крепкая башня, куди убігає праведник і там залишається безопасний. Третє ми читаємо, ще третя думка. Ізраїль живе безопасно один. Око Якова видить перед собою землю обільною хлебом і вином, і небеса його каплять росу. Тоді, коли Моїсей говорив ці слова Ізраїлю, ізраїльський народ ще не був обітований землі, вони ще були в дорозі, їм треба було ще проходити через Йордан, перед ними була ще далека дорога. Однак уже Боже Слово говорить про те, що ізраїльський народ, або там підрозумівається Яков, Ізраїль, він бачив перед собою землю обільною, землю, де тече молоко і мед, де хліб, де благословіння, і небеса його каплять росу.
Що це говорить сьогодні для нас? Ми в дорозі, ми йдемо, брати і сестри, до небесної країни. Ми в дорозі з вами. І ми маємо вірити в те, що ми дійдемо, нам Бог поможе. Бог посилає свою благодать, свої дожді, благословіння для нашого життя. І ми со Христом я пойду, і все равно я дойду, ми дійдемо. І останній вірш, остання думка. Блажен ти, Ізраїль, хто подобен тебе, народ, хранімий Господом. Брати мої сестри, ми є хранімі нашим Богом. Він хай охороняє наш виход і вход. Я говорив недавно, що нас не поражає сонце, нас не поражає місяць, тому що Бог зберігає нас, і Бог, брати і сестри, буде зберігати, і нас не поражає ніяка язва, ніякий вірус, брати мої сестри, тому що наше упування і надія на нашого Бога. І так перед нашою молитвою ми ще раз, брати мої сестри, я хочу ще раз і ще раз нагадати, Бог приходить на поміч вчасно і швидко. Це думка номер один. Думка номер два. Брати і сестри, Бог – наша защита, наше прибіжище. Ім'я Бога – крепка башня, куди укриваємося ми. Думка номер три. Дорогі присутні, ми в дорозі, ось ще знаходимося, однак уже вірою. Ми бачимо і віримо в обітування Божого Слова, приймаємо то, і ми дійдемо. І четверте, ми благословенний народ, ми народ хранимий Господом. Пам'ятаєте книгу «Щасливі є, самі щасливі є люди на землі» – це ми, християни. І так, дорогі всі присутні, сьогоднішній день постай молитви. Я хочу закликати нас до такої общої церковної молитви. Ми будемо молитвою нашою просити Бога защити, помощі, милості, охорони. Будемо вірити Богу, Божому Слову. І Бог нам допоможе. Бог не залишить народа свого раді великого свого імені. Ми є народ Божий. В нас є віра, надія і любов. Да поможе і благословить нас Господь. Ідемо з надією в молитві до нашого Бога. Будемо молитися. Дорогий наш Господь.